Доки бердичівляни святкують, злодії працюють. Попри те, що минулого року міліціонери затримали не одну злочинну групу, які обкрадали квартири, це не покращило ситуацію. У середньому щороку в Бердичеві трапляється на десяток більше подібних злочинів, ніж в обласному центрі, інформують правоохоронці. Зокрема, вже під час новорічних свят у Бердичеві зафіксовано 4 квартирні крадіжки. 4 січня було зареєстровано повідомлення про крадіжку по вулиці Карла Ліпнаха з квартири шляхом зламу серцевини замка, коли господарі були відсутні вдома, викрадено ноутбук. А також 7 числа, також в день, в святковий день, однак було зафіксовано у нас 3 повідомлення про 3 квартирні крадіжки. Одна по провулку Тихому, де шляхом також зламу серцевини замка проникли злочинці, поки не було господарів, вони були в дітей за межами Житомирської області, в квартиру, викрали чималу суму грошових коштів, а також 2 квартирні крадіжки по Червоній горі в цей же день, де в одному випадку шляхом розрізання металевих дверей, таких оцих, які нові встановлюються, які дешевші, просунули руку всередину квартири і просто відкрили замок всередину і проникли в квартиру. І також викрили звідти грошові кошти і золото. А також друга квартира, де шляхом провороту серцевини замка, тобто більш за все це, як ми підозрюємо, воротком або іншим предметом, який спеціально для цього пристосований. І також зламали замок, відчинивши його, і викрали звідти на теж на чималу суму золотих виробів. Розкривати крадіжки з квартир непросто, говорить головний міліціонер міста. Адже, як правило, працюють злочинці дуже професійно. Їм вдається бути непоміченими навіть серед білого дня. Наприклад, минулого січня зловмисники винесли з помешкання на Червоній горі 32-дюймовий телевізор. Крадіїв ніхто з громадян не бачив і тим більше не повідомив про їхні дії міліцію, каже Юрій Олефір. Повернути бердичівлянам викрадене майно теж вдається не завжди. Гроші злодії витрачають, а речі збувають в інших містах і навіть областях. Тож краще не піддавати своє помешкання ризику і подбати про його захист. Кращим порятунком від непроханих гостей є постановка квартири під охорону державної чи приватної служби, наголошують міліціонери. А громадянам вартові правопорядку радять бути пильними щодо незнайомців, які з'являються у будинку, і не забувати про номер 102. Хотів би, щоб люди звертали увагу все-таки на якихось сторонніх осіб, які вперше появляються в будинку, це, як правило, повинно бути 2 особи, ну, буває, звісно, часто і 1 особа, які ходять по під'їздам, десь, можливо, дзвонять до людей під різними приводами, перевіряючи, чи є хтось вдома, чи нема когось вдома. Це може бути і в денний час, і нічний, для того, щоб з'ясувати остаточно, чи немає нікого вдома, і для того, щоб скоїти квартирну крадіжку. Тому що, як правило, ті розкриті вже злочини свідчать про те, що злочинці не обов'язково, як правило, не за наводкою якоюсь працюють, що там люди живуть багато і мають кошти якісь, а вибирають, де в них виходить, де є вільна квартира, де немає нікого, де люди десь виїхали за межами своєї квартири, перебувають. І якщо мають можливість відкрити тим чи іншим шляхом, зламати двері чи замок, відкрити, вони скоюють крадіжки з любої квартири. Тобто ніхто не застрахований від того, що якщо в нього вдома там великих сум грошей він не зберігає і живе не заможно, будемо говорити, то це не значить, що до його квартири не проникнуть і не скоїть цей злочин. Тому просив би звертати увагу на сторонніх осіб, які підозріло себе ведуть, які ходять, запитують невідомо кого, чи називають якісь імена людей, які не проживають там. Таке теж зачасту можливо. Негайно повідомляти нас в такому випадку. Ну, а якщо є можливість, то все-таки обладнувати свої квартири засобами охорони сигналізації для того, щоб убезпечити себе від скоєння квартирних крадіжок.